Хоба. А що там відбувається? Ромко, опа. О, привіт. А що там відбувається? А підеш, подивишся? Диви. Роман Сергійович, дивись. Новинки. Зо. Хоба. Машинки. Поліція. Автобус. А він може з заводу чи це інерційно? А вона заводиться назад. Це інше. А, це теж. А тут диви на вирівочки така. О! Загубили. А це? Не дуже? О, а це... Дід... Замовив інерційні машинки од нас, чотирьох. Ну нічого, це теж непогано. Непоганий результат, так? Да? Так. Да. Ну... Так. А, ну бачиш, його так заводить. А може сильніше завести? Ні, так воно коли товше все. Рибок? Так. Да. Ну, до речі, диви. Дуже цікаво, як військовим продають, так? Да? Ну, це ж теж якби інерція. Ну, заводна, так? Да? Да, так, тут трошечки інше. Батарею! Вау! Оця шустра. Блін, а я... Ладно. Я обрадувався, що типу, от, новий човник запускати. Ми ніфіга, тут ще й мотузка є. Будемо якось в цьому... В нашому басейні його. А він катається. Ром, а ну човник, човник, давай човник. За мотузку потягни. От мотузка. Давай, човник. Потягни за мотузочку. Так, все, автобус. Цікаво. А що? А ну бачиш, вот так. Що це? Він просто по-різному, мабуть, краще їде. Тут йому трошки сложно з такими маленькими колесами. А це дід, легенька, це їде. Дід, не роби йому знижок. Це ну, жав... А ну спробуй за мотузочку потягнути. Давай, тягни. Тягни. Отпускай. Вуу! Опа. Где? Тягни за мотузочку. Надо притримати. Одну ручкою тримаєш, а другу тягнеш. Ні, інша ручка притримує автобус. Так що нічого не вийде поки що. Дарма. Поїдемо до центру на автобус. Опа, всередину заліз. Ну, таке. Крупні машинки більш сподобалися. Ну, нічого. Ти ж... Це ж чотири штуки. Це не одна. Різноманітні. Ну. Вау, а тут прям... А ти чо? Клас! Так... Що я не розумію, що за прикол, так. Ну, Ром, розбирайся. Будемо дивитись, як і що там.